Румен Радев – офіційно новий президент Болгарії. Церемонія інаугурації 5-го глави держави відбулася в Софії на площі імені Святого Олександра Невського. Перед інаугурацією попередній очільник Болгарії Гросен Плевнелієв разом з новим главою держави обійшли стрій почесної варти. Потім виступили з промовами. Присягу на Конституції Радев склав у парламенті 3 дні тому. Перший закордонний візит планує здійснити до Брюсселя. Я буду президентом для всіх болгар, незалежно від етнічної приналежності та віросповідання. Примісно захищатиму права, інтереси та гідність свого народу. І вірю, що у нас є сили, щоб протистояти будь-яким випробуванням. Вірю в хороше майбутнє Болгарії.